Вітаночки, мінські монтажні гаси на сувязі. Як ви правильно зрозуміли, сьогодні у нас зборка щита. А тепер час оголять концы. Згодно з проектом, конечно. Changes every day. It's a choice you gotta make. I can't help you if I want to. Down here, nothing gets a chance. It's a threat that's real enough. We can't burn this bridge or stay. А тепер составляем макет і виконуємо монтаж. Мазюкальная пауза. It's a breeze, everlasting like time, making so sure that I can return just to see it from your side. Always never seems to work. It's a word you never learned. I don't really see the way. It's a sea ever churning in, tides in the shortness of mind, and our words just repeat now forever again. Well, this might take a while to figure out now, so don't you rush in, hold your head up high, right through the doubt now, 'cause it's just a matter of time. You've been running so fast, it's the seventh day now, as you turn in between here and running away. Run. Та-дам! Як ви думаєте, що зараз буде? Правильно, ваша любимая рубрика. Уябе чи ні? Ну, магія ніяка. Знову все добре. Зараз перевіримо ще майстер-виключальник. Гасить. Остається. Гасить світло во всій квартирі. Та-дам! Ну и не забываемся на релюхе выставить максимальный ток. Так бы мовить, на усе бабки. Все. Ось такий ось звичайний пригажунчик у нас отримався. Ну як звичайний, амаль звичайний. Тут ми додали ще майстер-виключальник, який так люблять дизайнери. Ось, а так більш нічого такого особливого. ПА, автомати, РКН. Ну все як завсюди. Ну і один автомат. Усьо. Адьо. Cause it's just a matter